Labvakar, cienījamie skatītāji, ētrā raidījums šodienas jautājums. Šoreiz citāds mazliet, ne tiešajā ētrā, bet ierakstā, jo šodien Rīgā mums ir iespēja intervēt Ukrainas prezidenta kundzi Olenu Zelensku, kura ir pie mums vizītē Latvijā. Labvakar, Zelenska kundze, paldies par mums atvēlēto laiku un priecājamies tiešām jūs redzēt pie mums Rīgā. Я вас також вітаю. Дуже приємно бути в Різі. Кожного разу отримую задоволення. Es vēlos sākt mūsu interviju ar šodienas lielo aktualitāti. Jūs šodien esat šeit Rīgā, lai piedalītos konferencē Krievijas karš pret bērniem, kurā kopīgi gan ar Latvijas, gan ar ārvalstu ekspertiem, amatpersonām diskutē un lem, kā visātrāk Krievijas deportētos ukraiņu bērnus atvest atpakaļ mājās un kā saukt pie atbildības vainīgos. Tā ir ļoti smaga tēma, milzīga problēma Ukrainai. Kādi, jūsuprāt, ir tie pareizie, efektīvākie ceļi, kā to risināt? Дуже дякую за запитання. Насправді, один із шляхів вирішення цієї проблеми, початок шляху для вирішення цієї проблеми – це от такі майданчики, які сьогодні створила для нас Латвія в якості конференції, в якій я брала участь. І ми дуже дякуємо латвійській стороні за те, що ви настільки активно берете участь в коаліції з повернення українських дітей, міжнародній коаліції, заснованій Канадою, до речі, наші партнери активно намагаються зрушити з місця цю надскладну справу, тому що з Україною представники Росії не ведуть жодних перемовин, тому нам потрібно наполягати на тому, щоб наші партнери, кожен з них використовував свої майданчики, щоб ця тема не сходила зі шпальт газет, щоб ці наші слова, наші пропозиції, які ми можемо надати, звучали в усіх телеканалах. Наша ціль для того, щоб Росія зрозуміла, що вона вкрала не тільки українських дітей, а дорослі всього світу, які підписували Женевську конвенцію, несуть відповідальність за всіх дітей світу, і вони вкрали дітей і американських, і латвійських, і французьких, тому що це всі наші спільні діти. Ми зараз не можемо допустити прецеденту, щоб порушення дитячих прав, позазаконне вивезення дітей стало нормою. Якщо порушені права дитини в одному місці, вони будуть порушуватися і надалі, і в інших місцях. Тому вдячна за цей майданчик. А міжнародні можливості для підтримки України в цьому плані існують. Ми в першу чергу дуже не полишаємо надії, що буде впровадження прозорий механізм для того, щоб всі сторони розуміли, яким чином саме пріоритетні права дитини будуть повернені їй. Насправді, це дуже болюче питання, і ми втрачаємо час, і це, про що я хотіла дуже сьогодні сказати, часу немає, тому що діти зараз не свідомі того, що їхні права порушуються, і їм там навіюють про те, що їх не чекають, їх не розшукують, вони нікому не потрібні. Вони мають знати, що потрібні, за них будуть боротися, і що їхні права їм повернуть. Час грає, на жаль, проти нас, тому ми маємо не просто розмовляти, а швидко діяти. От про це сьогодні я намагалася довести всім присутнім на конференції. Jā, patiešām, jūs minējāt jau, ka ir ļoti svarīgi šo jautājumu visu laiku noturēt sabiedriskajā, starptautiskajā uzmanībā un neatlaist atgādināt. Vai ir kaut kas vēl ārpus tā visa, ko vēl mēs varam darīt, šīs konferences, runāt ar medijiem, vai ir vēl kas tāds, kas, jūsuprāt, vēl ir darāms vēl vairāk, lai to atrisinātu? Vērš Latvija, jak jau rozkazala, aktīvna dīja, aktīvna dopamahāja. Резолюція ООН з цієї теми була б надійними підвалами для того, щоб діяти далі. Насправді країни Балтії
через безпосередню близькість до країни-агресора можуть бути тими, куди можуть прибувати українські діти з Росії. Тим паче, що Женевською конвенцією не забороняється передача дітей не тільки в країну громадянства, але й в треті країни, які не є сторонами конфлікту. Тому ми сподіваємося, що такі механізми запрацюють. Jums arī pašai ir labdarības organizācija, kas ir nosaukta arī jūsu vārdā, un kuras mērķis ir palīdzēt karā cietušajiem ukrāņiem. Faktiski tā teikt, tā poētiski sakot, salabot salauztās ukrāņu dzīves. Sakiet, kāds ir jūsu dibinātās organizācijas tāds virsmērķis, tas galvenais, ko jūs gribētu panākt? Це важливий напрямок моєї роботи для мене зараз, і фундація була створена саме для того, щоб наші партнери за кордоном могли сфокусувати свою допомогу Україні і українцям через надійну організацію. Саме такою, я вважаю, стала фундація Олени Зеленської. Ми пройшли перевірку в такі визначні американські організації CAF America і маємо можливість співпрацювати, по-перше, з американськими донаторами. Насправді, головне зараз дати надію. І те, чим ми займаємося, саме кожен наш проєкт, ми сподіваємося, плекає надію. Є кілька напрямків нашої роботи. Один з них – це підтримка системи охорони здоров'я України. У нас, на жаль, величезна кількість зруйнованих лікарень, багато потреб, які потрібно закривати, особливо в деокупованих регіонах. Намагаємося робити все, щоб відновлювати лікарні. Минулого тижня фундація передала від наших партнерів в Україну 50 спеціальних швидких, які можуть евакуювати поранених не тільки близько від лінії фронту, це не тільки військові, але й цивільні люди. Підтримка освіти – один з напрямків, і це, я вважаю, стратегічним напрямком. Діти – наше майбутнє, про це можна вже не говорити. І система освіти в Україні зараз вже страждає через війну. Більше ніж 20% українських дітей не можуть відвідувати школу фізично через те, що знаходяться близько до лінії фронту, і навіть бомбосховище тут їх не рятує, на жаль. В цьому випадку єдиний вихід – це дистанційне навчання, для цього потрібні гаджети. І зараз фундація долучилася до коаліції девайсів, яку заснували Міністерство освіти та Міністерство цифрової трансформації України. І ми зараз збираємо наших партнерів з освіти, які допомагають Україні саме з девайсами, для того, щоб продовжувати навчання. Відновлюємо і влаштовуємо укриття в школах. Так, ми не готували наших дітей і наші школи до такої страшної війни, і зрозуміло, що повноцінних укриттів в наших школах до масштабного вторгнення не було. Зараз звичайні підвали шкіл мають бути облаштовані як укриття. Там мають бути всі умови для того, щоб діти могли не тільки просидіти під час повітряної тривоги, але й продовжити навчання. Це такі основні напрямки, якими ми займаємося, але впевнена, що це важливо зараз, особливо в регіонах, які вже деокуповані, де має повернутися, куди має повернутися життя, дати людям ці базові можливості для того, щоб повертатися. Базові можливості для будь-якої родини – це житло, це можливість дитини піти до школи, це можливість її лікувати, якщо вона захворіла. І ще одна велика і дуже важливе для мене завдання – це підтримка великих прийомних родин і прийомних родин України. Ми зараз свідомо відходимо від інституційних форм виховання дітей. Якщо дитина позбавлена батьківської опіки, вона має виховуватись в родині, в родинному колі. І тому вже ті люди, які стали батьками-опікунами, потребують зараз великої підтримки.
Тим більше, що багато таких родин зараз стало вимушеними переселенцями, втратили житло. Вони живуть в інших громадах, громади їх приймають щиро, але не завжди можуть забезпечити їх нормальними побутовими умовами. Тому ще один проєкт, яким опікується зараз фундація, проєкт називається «Адреса дитинства». Ми будуємо 14 комфортних будинків для таких родин, які виховують до 10 дітей. От один з них ми відвідуємо днями на Львівщині. Я завжди радію зустрічам з цими родинами, тому що дійсно вони отримують не просто житло, не просто побутові умови, вони отримують те, що називається підтримка. Відчуття, що вони не самі, що їх підтримують не просто тому, що вони того потребують, а тому, що вони дійсно виконують велику соціальну функцію для всього суспільства. Вони виховують наших дітей. Це коротко про те, що ми робимо. Я думаю, що я могла про це розповідати довше, але в нас немає часу. Tiešām jūsu organizācija jau dara ļoti daudz, un jūs tiešām palīdzat Ukrainas cilvēkiem šo karu pārdzīvot, bet tas turpinās, iet jau otrais gads, un šīs ciešanas ir tiešām milzīgas, un arī nav atbildes uz jautājumu, kad īsti karš beigsies. Sakiet, kā Ukraiņi spēj pārdzīvot šo laiku, kur jūsu tauta ņem šo spēku? Це дуже складне питання. Ми саме досліджуємо самих себе, звідки береться ця витримка. І дуже хочемо оплекати ці можливості, тому що, як ви сказали, ми не знаємо, коли закінчиться війна. Ми маємо готуватися до будь-чого кожного дня, на жаль. Коли ми говоримо про силу, про витримку, про трагедію, я насправді недавно бачила фото під час чергового обстрілу у Харківщині. На жаль, це відбувається кожного дня. І це фото було в усіх соціальних мережах, в ЗМІ. Там стоять чоловік і жінка, вони підтримують одне одного і дивляться на, як горять руїни їхнього щойно зруйнованого будинку. І це, мабуть, картинка, яка описує не тільки трагедію, це описує те, як люди тримаються разом, притуляючись одне до одного і дивляться, як руйнується їхнє життя. І в цьому, мабуть, є просто той процес, як ми тримаємося. Тримаємося одне за одного. А вже ж ці сили потрібно плекати, потрібно розуміти, як покращити свою витривалість. І саме для цього створена всеукраїнська програма ментального здоров'я, яку ми назвали «ТИЯК». Я дуже люблю цю назву, це запитання, тому що воно про все, що з нами зараз відбувається. «ТИЯК» – це чи ти живий, що з тобою, чи тобі страшно, чи ти витримуєш. І ми дуже хочемо, щоб кожна відповідь на це запитання в українців була щирою, незалежно від того, що вони відповідають. Саме тому навчити піклуватися про себе, розуміти свої емоції, розуміти свої стани – це головне завдання. Українці не звикли звертатися напряму про психологічну допомогу, тому психологічна допомога має вийти на зустріч, там, де вони навіть її іноді не очікують. Зараз навичкам психологічної, першої психологічної допомоги навчаються спеціалісти першої лінії контакту. Окрім вже ж поліцейських, рятувальників, медиків, цьому навчаються касири, працівники банку, працівники залізниці, всі, хто спілкуються з людьми. Люди мають не тільки опанувати навички допомоги іншим, але й знати, як допомогти собі. Як визначити ті речі, ті там фактори, які мають змусити тебе піти до спеціаліста. На жаль, ми бачимо результати тривалого стресу. За оцінками Міністерства охорони здоров'я, за минулий рік кількість інсультів збільшилася на 16%. Кількість інфарктів також стрімко збільшується. Збільшується кількість
захворювань ендокринної системи, і це все наслідки тривалого стресу. Крім того, 90% українців кажуть, що вони постійно відчувають тривогу, втому, нестачу сну. Ми розуміємо, що якщо не реагувати вчасно, фізичний вплив війни буде і в такому вигляді також. Тому програма саме працює на те, щоб розробити не тільки широку систему сервісів, але й для того, щоб підвищити обізнаність українців про власне здоров'я, про те, що ментальне є частина загальнофізичного, про те, щоб піклуватися про себе не соромно, просити про допомогу не соромно, а навпаки відповідально. Ти залежиш, від тебе залежать інші. Твоє здоров'я – це важливо для інших. Без тебе вони не впораються. Тому саме це ми намагаємося донести і одночасно вже ж сервіси, послуги, навчання спеціалістів. Дуже багато роботи, але, на щастя, у нас є і експерти, і ми долучаємо експертний досвід наших закордонних друзів, працюємо з великою кількістю країн, перенавчаємося, навчаємо і ділимося досвідом. До речі, на жаль або на щастя, Україна переживає такий складний момент, що наші спеціалісти набувають унікальний досвід, який може знадобитися будь-кому. Такої війни, такої сучасної війни, війни в сучасній країні, повністю діджиталізованої війни, війна в прямому ефірі. Тобто все, що відбувається, одразу відомо всім. Такої всеохоплюючої війни, мабуть, ще не було, і наш досвід має слугувати світові. Тому будемо працювати далі. Поки що зарано казати, що робота виконана. Роботи дуже багато, більше, ніж вже зроблено. Jā, Ukraina ir tādā brīdī, kā faktiski kā cilvēks, kuram ir tik smagi, ka viņi nedrīkst atstāt vienu. Sakiet, cik jums ir svarīgi, ka šis starptautiskais atbalsts turpinās? Mēs te runājam kādreiz par nogurumu, arī rietumu pusē, ka karš jau ir ieildzis un to ir grūti izturēt arī sabiedrotajiem, bet kur nu vēl Ukrainai? Sakiet, ko jūs gribētu pateikt tiem, kuri runā par šo nogurumu un tajā pašā laikā? Cik svarīgi, lai tas neparādās vispār mūsu sarunās, cik svarīgs jums ir šis rietumu nepārtrūkstošais atbalsts? Це не просто важливо, це життєво важливо. Можна навести дуже простий приклад, навіть елементарний. Коли намагаються загасити пожежу, і вона велика, і її складно гасити, і йде якийсь час робота, і працюють пожежники. Саме з ними я хочу порівняти наших партнерів. Так? Вони допомагають нам гасити пожежу. В якийсь момент зупинитися і сказати, ви знаєте, ми втомилися, це занадто довго, це означає, що все, що було зроблено до того, було марно. Все не можна наполовину загасити пожежу, не залишиться половини будинку, нічого не залишиться. Тому я б сказала, що зупинятися в цій, втомлюватися в цій ситуації, це занадто небезпечно. Особливо нам боляче чути про втому від тих, у кого в країні немає фізичної війни. Я хочу, щоб люди замислювалися про те, як ми втомилися, як нам складно, наскільки ми хочемо, щоб зупинилася війна. Але ми розуміємо, що напівзупинки також не може бути. Наш ворог, агресор, який напав на Україну, не зупиниться на частині. Він зупиниться тільки тоді, коли Україна не існуватиме. Тому, будь ласка, давайте будемо припиняти ці розмови, а діяти швидше, на випередження. Світ не встигає, на жаль, діяти на випередження. А це потрібно робити.
Sakiet, jūs pati un arī visa Ukraiņu tauta sapņo, ka šis karš drīz beigsies un šīs ciešanas beigsies un tas viss beigsies ar Ukraiņas uzvaru, protams. Sakiet, kādu jūs redzat savu dzīvi pēc šī kara? Kāda ir jūsu sapņi par savu dzīvi pēc šī kara? Знаєте, ми зараз все відкладаємо на після перемоги. І цього всього настільки багато, що нам здається, що коли буде перемога, буде просто нове життя. А вже ж, можливо, це ілюзія, але мені здається, що це наша основна надія, наша головна мрія – побачити перемогу. Для цього зараз потрібно багато працювати, щоб дійти до неї, і побачити її. Потрібно бути живим, потрібно бути здоровим, і дуже хочеться цього досягти. Насправді, навіть найменші мрії принесуть нам щастя. Я навіть не можу собі зараз вам вигадати щось таке, що я б перше зробила після перемоги. Мені просто здається, що це відчуття, що тобі більше нічого не загрожує. Це буде неймовірно важливим для нас і те, що ми хочемо відчути. Тому що відчуття повного спокою, відчуття повного задоволення життям, відчуття безпеки у нас не було вже дуже давно, і це ми дуже-дуже-дуже потребуємо. Про це ми мріємо. А все, що буде інше, це все буде... Будуть просто різні атрибути щасливого життя. Ми про погане після перемоги не думаємо. Un jūs divas dienas esat Latvijā. Sakiet, vai Latvija šajās divās dienās jūs kaut mazliet sasildīja? Ну, по-перше, коли ти знаєш, що зверху нічого не прилетить, це вже такий шматочок спокою це дає позитивні відчуття. Я зізнаюся, що я завжди любила і багато відвідувала Латвію раніше. І зараз в мене дуже тепле відчуття і до Латвії, і до Риги. Ти приїздиш ніби в гості до родичів. Коли ти знаєш вулиці, вони тобі знайомі. Обличчя людей, які привітні. Я завжди тут почуваюся майже як вдома, але поводжуся як в гостях через повагу до наших друзів. Тому дуже дякую за те, що приймаєте нас, за, ще раз за конференцію, взагалі за політичну дуже потужну підтримку Латвії. Ми ніколи не маємо жодних сумнівів в тому, що тут наші друзі. Дякую за те, що ви розумієте нас. У нас багато спільних історичних сторінок. Дуже багато речей, які з нами відбувалися і відбувалися з латвійським народом. Тому ви нас так чудово розумієте. Ще раз хочу подякувати за це. Олена Зеленська Скунзе, paldies par šo interviju, paldies par mums atvēlēto laiku un paldies par jūsu spēku. Uz tikšanos!